Кирилл. Кирилл, привет. Еще один месяц залишился. Еще один месяц залишился. Он тоже... Да бабушка, бабушка хорошо. Бабушка все, все робит. Лікарі гарні. Так. Дякую всім лікарям, конечно, з стрічками, всім дуже. Ну, супер. Було супергерої. Уже діти туди йдуть. В яких умовах ви віддаєте своє життя заради іншого життя? І тому в цій лікарні є все, окрім, чесно кажучи, умов, те, що я побачив, скажу відверто, я не зрозумів, чому у вас немає кондиціонерів. От запитав зараз міністра охорони здоров'я, і я думаю, що це просто не дуже людське відношення до вас. Тому за це соромно, хочу вибачитись і хочу вам подякувати за вашу велику роботу. Медичних сестри, далі там перев'язувальна, хірургічна обробка і персонал. Бажаю того, що ми хочемо всі побачити, саме перемоги. Юлія Миколаївна, вітаю вас. Дуже дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю. Дякую за службу, Ярослав. Служу українському народу. Дуже дякую. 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 Служу українському народу. Давайте. Вам дуже потім дякую. Потім дозвольте коін. Коін. У вас багато всього. Так. Арсенал. Дуже дякую. Випив арсенал. Все, що було, дали. Все, що ви дали. Зрозумів. Ну і флаг. І прапор. Давайте.